4 голоси не вистачило вчора на сесії міської ради, аби прийняти рішення про співпрацю з Європейським банком реконструкції та розвитку щодо надання кредиту на реконструкцію системи тепломережі в Чернівцях. Обсяг цього кредиту, тобто в валюті, в євро, це 10 мільйонів євро. В тому числі 7 мільйонів євро – це є кошти ресурсів Європейського банку реконструкції та розвитку. 3 мільйони євро – це є грант за рахунок ресурсів Фонду чистих технологій. І 1 мільйон євро – це є доля міста, долева участь міста в цьому проєкті. Міський голова таким непорозумінням стурбований, адже мережа давно потребує заміни. Це величезний об'єм фінансування, ми ніколи в житті не можемо його ні накопити, ні, скажімо так, щоб не виділити з міського бюджету. Адже загальна вартість проєкту біля 300 мільйонів гривень – це півтора чи майже два річних бюджету розвитку. Депутати погоджуються, необхідність такої співпраці розуміють, адже за ці гроші, зокрема, замінять котельню на вулиці Руській, яка нині працює лише на 25% потужності. Через це руйнується димова труба, яка може в будь-який момент рухнути. Пропонується зробити за ці кошти грантові і кредитні збудувати котельню на щепі, якби окремий склад був, бункер і автоматизація переробки деревини в щепу, спалювання, вивозу золи, складування і тобто такий великий мав би бути процес. В той же час остерігаються, кажуть, не мають поки що певності, що Чернівці та Теплокомуненерго зможе віддати борг. Формується умовний борг, місцевий борг, і в разі, якщо не зможе наше комунальне підприємство розрахуватися, цей тягар буде перекладений на місцевий бюджет. Ми вже беремо певні зобов'язання по НЕФКу. Вже є певні ще у нас зобов'язання кредитні. І якщо цей борг буде перенесений на місцевий бюджет, ми повинні бути впевнені, що нам вистачить фінансових ресурсів, можливості безболісно для інших видатків покривати ці повернення коштів. Понад 2 години в сесійній залі вже сьогодні депутати слухали пояснення фінансистів та керівників проекту. Врешті проголосували за запуск проекту. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.